1 вересня 1939 року закінчилося дитинство і невинна юність Станіслава Лема. Почалася Друга світова війна, яка зламала долі мільйонів людей. Родина Лемів змушена була змінити соціальний статус, втратила все своє майно, змушена була переховуватися від нацистських окупантів під час Другої світової війни. Сташик написав свій перший науково-фантастичний роман «Людина з Марса». Врешті, улітку 1945 року, Леми змушені були покинути рідне, кохане місто Львів, щоб вже ніколи сюди не повернутися. «1 вересня 1939 року закінчилося достатнє і щасливе дитинство і юність Станіслава Лема. Почалися сумні будні двох окупацій – совєтської і німецької. Здавши іспити після гімназії, Станіслав вступив до політехніки. Після того, як до Львова увійшли совєти, його було зараховано до буржуазії, і Станіслав Лем змушений був почати робити кар'єру медика. Батько Лема був лікарем, за фахом отоларингологом. Совєти шанували лікарів, намагалися привабити їх для роботи в совєтських клініках, оскільки власних фахівців такого рівня у них не вистачало. Отож, попри буржуазне походження, на Лемів репресії не впали. Але їм все одно підселили в помешкання НКВДиста, який писав вірші, а ночами виїжджав на заслання, на арешти, і вони могли завдяки цьому попередити своїх знайомих чи друзів, коли починаються якісь великі так звані акції. Станіслава Лема не прийняли до політехніки, як я вже казав, оскільки він був буржуазного походження. Отож, батькові довелося скористатися своїми зв'язками і знайомствами, щоб Сташика узяли до медінституту, виділеного совєтами з складу університету в окрему інституцію. Він навчався в медінституті упродовж 2 років. 22 червня 1941 року на Львів упали перші бомби німецько-радянської війни. А вже через тиждень до Львова вступили передові загони Вермахту. Разом з ними йшли члени Айнзацгруп, завданням яких було знищувати євреїв і комуністів. Саме вони 29 червня, 1 липня 1941 року інспірували Львівський погром. Лема затримали разом з багатьма іншими, оскільки вони мешкали достоту навпроти Бригідок, і планували розстріляти. Нацисти скористалися сум'яттям на вулицях, тим, що одні обурені львів'яни ганялися за другими переляканими львів'янами і били їх і скували. Вони мали попередньо укладені списки єврейських інтелектуалів, єврейських чільних персон, ловили просто міцних, високих, сильних чоловіків на вулицях, в яких вони підозрювали євреїв, стягували їх до в'язниць і на подвір'ях цих в'язниць розстрілювали поруч із трупами винесених з підвалів жертв Радянського Союзу. Станіслав Лем описав цю ситуацію завуальовано у своєму фантастичному романі «Глас Господень». Він розповів там про такого персонажа, в якому легко впізнається він сам, якого схопили на вулицях, затягнули в тюрму, і він з жахом спостерігав, як сотня за сотнею німці розстрілюють євреїв. Уже до нього доходила черга, але план було виконано, настала вечірня година, і німці вирішили відпустити всіх схоплених. Завтра вони схоплять нових, нема проблем. Але перш ніж вийти на волю, німецький офіцер змусив Станіслава ходити і бити в голову ногою усіх застрелених, аби подивитися, чи немає серед них вцілілих. Ця травма залишилася в пам'яті Лема на все життя. І він не хотів про це говорити, як і взагалі про своє єврейське походження після Другої світової війни. Демонстративно виймав з вух слуховий апарат, коли професор Станіслав Бересь намагався його якось розговорити в цьому напрямку, або просто виходив з кімнати, коли йому ставили подібні запитання. Зрештою, все життя
його мучило безсоння і нічні кошмари, від яких він намагався позбутися, пишучи свої реалістичні і фантастичні тексти. Одразу ж після окупації німці виселили євреїв у єврейську частину міста, межею якої вони визначили Городоцьку. Леми переселилися з Браєровської, з вулиці Лепкого, на вулицю Шолома Алейхема, достото з іншого боку Городоцької, до одного з родичів дядька Станіслава. Там вони прожили до кінця 1941 року, коли німці створили гетто, відрізане естакадою залізничною. От вхід до нього був біля мосту, де розташований музей, власне, в якому відбуваються ці зйомки. Станіслав пішов працювати у фірму, яка називалась Роштоферфасунг – фасування, збирання вторинних матеріалів, вторинної сировини. У цій фірмі працювали євреї, які могли заплатити чималий хабар, бо Роштоферфасунг діяв в інтересах німецької армії, і посвідчення про роботу в цій фірмі дозволяло не боятися облав і вивезення у концтабір Белжець, де євреїв одразу вбивали, або до Янівського концтабору, де їх змушували важко працювати на якихось будівельних, каменярських і тому подібних роботах. Лем пропрацював на цій роботі до початку 42-го року. Його батьки не пішли в гетто, а сховалися у знайомих десь на Знесінні, а сам він після того, як ситуація у місті загострилася і євреїв почали хапати на вулицях, незважаючи на будь-які документи, переселився на вулицю Зелену, де він переховувався у родини Подлуцьких. Ми не знаємо точної адреси, ми знаємо тільки прізвище цієї родини. Під час облав, обшуків, нальотів Гестапо і СС на ці околиці Лем ховався у могильниках, у склепах на Личаківському кладовищі, у парку на Погулянці, у інших таких подібних місцях. Коли в 1944 році почалися бої за Львів, цей район активно обстрілювали. Під час одного з обстрілів молодому, юному, а відтак голодному Лемові захотілося борщу, який був угорі в будинку на кухні в баняку. Він піднявся нагору, і в цей момент в будинок вдарив снаряд. Підлузькі загинули, які перебували і ховалися в той час в підвалі, а вибух навіки позбавив Лема слуху, і він відтоді мусив користуватися слуховим апаратом. Лем неодноразово рятувався у Львові під час німецької окупації. Він вижили його батьки, і це була велика рідкість, адже з близько 130 тисяч мешканців передвоєнного Львова вижили не більше, ніж 800 зареєстрованих після війни у радянських окупаційних органах. Здавалося би, війна для Лема закінчилася у липні 1944 року, можна було зітхнути спокійніше, але це не зовсім так. Він працював у фірмі Роштоферфасунг, а вона діяла в інтересах німецької армії. Отож, її співробітників звинувачували у колабораціонізмі з нацистами. І його могли легко відправити в тюрму на 10 років або на заслання до Сибіру. Отож, 17 жовтня 1944 року молодий Станіслав Лем робить хід конем. Він надсилає у Міністерство оборони Радянського Союзу великого листа, в якому пропонує свої послуги у створенні важких танків, далекобійних гармат, спеціального обладнання для навігаційного стеження і тому подібних апаратів, про які він багато читав під час війни в журналах. Звичайно ж, його не взяли у наукові розробки, він був особою підозрілої буржуазного походження, але залишили водночас спокої і не зачіпали і не розслідували його роботи в Роштоферфасунгу. Коли совєти прийшли до Львова, то восени відновилася робота медичного інституту, і він закінчив 3-й рік навчання у медінституті. Тоді були такі доволі розхристані часи. Німці люто знищували всі архіви совєтських часів, і можна було після
війни в 44-му році отримати будь-яку довідку. Лем це сам описував у своїх спогадах. Можна було отримати довідку, що він закінчив медінститут, навіть не навчаючись там. Багато можна було всякого зробити, але він був людиною чесною, порядною і просто отримав довідку про те, що закінчив 3 курси Львівського медінституту, щоб продовжити навчання на медичному факультеті Ягелонського університету. Він закінчив цей факультет, але так і ніколи не забрав диплому лікаря, щоб його не забрали до війська. Отож, медичну освіту він отримав, а диплома про вищу освіту не мав. Зайнявся після війни письменством. Леми виїхали зі Львова 17 липня 1945 року. Це не пізно і не рано. Під час війни вони не могли виїхати з Львова, оскільки ховалися на нелегальних документах. Вони не могли виїхати також і наприкінці 44-го року, оскільки війна ще тривала. Совєти спершу звільнили район Любліна, але операція в наступу Кракова і Варшави затрималася і довелося з цим почекати до кінця 45-го року. Леми виїхали практично одним з перших транспортів. Вони не мали особливо чого вивозити, оскільки квартиру у них конфіскували разом з усім будинком ще німці. Також вони конфіскували і розграбували їхнє майно, залишилося зовсім небагато. Отож, 17 липня 1945 року вони легко змогли зійти на станції Краків. У Кракові їх уже чекали знайомі. Вони, оскільки були слов'янами, змогли виїхати ще під час війни на територію Генерального губернаторства. Кароль і Ольга Колодзеї оселилися в Кракові на вулиці Шльонській, 3. У цьому помешканні знайшлося місце і для всіх 3 Лемів. Сташик почав навчатися в університеті від осені, а немолодому уже батькові, важко хворому на стенокардію, довелося, оскільки він не мав у соціалістичній Польщі пенсії, піти працювати лікарем у поліклініку. В 1954 році він помре. А Сабіна Лем, мати Станіслава, щасливо дожила з ним до серйозного віку. Вона померла тільки наприкінці 70-х років, маючи 86 років зроду. Станіслав Лем зазнав гігантської травми під час Другої світової війни, і він постійно повертався до цих текстів. Але насамперед розкажу про момент світліший. Коли він мешкав на конспіративній квартирі у Львові, то йому треба було час від часу виходити звідти, показуватися, він не міг постійно ховатися, бо це викликало б підозру в сусідів і в гестапо. Отож він ходив до бібліотеки, де брав тексти німецькою мовою, переклади американських науково-фантастичних романів і оповідань. Станіслав Лем, начитавшись цих німецько-американських книжок, вирішив і сам написати науково-фантастичний роман. Ним стала «Людина з Марса», яку він забрав із собою і зумів оприлюднити в одному з численних тоді журналів у Польщі в 1946 році. Серед текстів Лема є реалістичні тексти, скажімо, написаний у 1949-му, але опублікований, на жаль, лише в 1956 році роман «Шпиталь Преображення». Це історія знищення нацистами лікарні і розстрілу психічно хворих пацієнтів та її лікарів. В основу було покладено злочин, який вчинили нацисти у лікарні на Кульпаркові, в багатьох інших психіатричних лікарнях, оскільки такі пацієнти підлягали негайному знищенню. Лем написав також кілька романів і повістей про Львів, які він заборонив пізніше перекладати і публікувати після 60-х років, оскільки вважав, що вони занадто соцреалістичні. Натомість багато слідів лемівської військової травми залишились у його науково-фантастичних оповіданнях, повістях, у Едемії, у Гласі Господньому і навіть у Солярісі. Ключ до всього цього дає у своїй блискучій книжці, опублікованій в Познані в 2016 році, професор Агнєшка Гаєвська «Шоа і зірки. Минуле в прозі Лема». Так називається ця книжка. А тим, хто не вміє читати таких серйозних наукових томів, я рекомендую книжку Войчка Орлінського «Лем. Життя не від світу сього», яку я зараз перекладаю, яка з'явиться восени до 100-річчя видатного письменника. А ще обов'язково подивіться
підготовлені моїми колегами з проєкту «Незабуті імена літературного Львова» Станіслав Лем відеоматеріали, які укладені в спеціальний відеоальманах.